В асортименті блоків живлення бренду Вінга – чергове оновлення. Крім золотого SFX-рішення та більш доступного і звичного 500-ватника з 80 Plus White, світ також побачив недорогий 550-ватний Вінга VPS 550P V2 із цінником 1679 гривень, тобто близько 42 доларів. Вітаємо на оглядовому каналі Gesia.com. Підписуйтеся, щоб першими побачити наші нові огляди. Так от, порівняно з молодшим рішенням, додаткові 50 Вт потужності у Вінга VPS 550P V2 обійдуться покупцеві всього лише у незначні 96 гривень. В цифрах виглядає досить привабливо, чи не так? А от як це буде на практиці, дізнаємось далі. Та спочатку специфікація. Коробка вирізняється написами українською мовою, достатнім обсягом інформації про пристрій та наявністю зручної ручки для перенесення. До речі, обіцяних конденсаторів із Тайваню всередині 500-ватника ми так і не знайшли. Можливо, тут пощастить більше. Цілком достатня комплектація включає в себе кабель живлення, кріпильні гвинти та пару одноразових стяжок. Зовні все ідентично 500-ватному рішенню. Корпус в чорному матовому окрасі, решітка типу гриль над 120-мм вентилятором, гарантійна пломба терміном дії 3 роки, вимикач і роз'єм живлення. Жодних сюрпризів. Габарити пристрою також стандартні, як для ATX-рішення – 140x150x86 мм. Технічні характеристики на боковині помітно відрізняються від вказаних на коробці. Все ж, за інформацією від виробника, коректною є інформація саме на пакуванні. Так, потужність по лінії плюс 12 В становить 540 Вт, що складає понад 98% від номіналу. А це чимало, як для моделі з груповою стабілізацією напруг. У свою чергу, для молодших каналів виділено 97 Вт, порівняно з 65 Вт у 500-ватника. Всі кабелі у Вінга VPS 550P V2 круглі, з нейлоновим оплетенням та однакового калібру – 18AWG. Основні конектори живлення представлені 20+4 контактним ATX та 4+4 контактним ATX12V. Для під'єднання відеокарт передбачена пара 6+2 контактних PCIe. А ще тут є 9 периферійних роз'ємів, по 4 конектори SATA та PATA плюс FDD. Враховуючи вартість пристрою, такий набір можна назвати достатнім. Втім, дещо засмучує невелика довжина кабелів, через що їх навряд чи вдасться непомітно укласти за піддоном. Цікаво, а що ж нас чекає усередині? Вентилятор діаметром 120 мм повністю аналогічний такому у 500-ватнику. Оснований на бюджетній втулці BOK BDM12025S, під'єднується через знімний двохконтактний конектор та споживає усього 1,8 Вт. В свою чергу, завдяки порівняно невисокій максимальній швидкості 1800 обертів на хвилину, можна сподіватися на відсутність надмірного шуму. Також тут передбачені два радіатори, на яких зафіксовані силові елементи первинного та вторинного кола. Що ж до деталей, то EMI-фільтр включає у себе необхідний набір з X та Y-конденсаторів, пари котушок та варистора. Трішки далі розташована діодна збірка без додаткового охолодження, бо пристрій працює лише в мережах 230 В. Не забули також про терморезистор для обмеження пускового струму та дросель вузла APFC. А на радіаторі біля вхідного конденсатора розташувалися польовий транзистор та діод Schottky, які належать до модуля APFC. Високотемпературний електроліт від китайської компанії Cheng-X має ємність 330 мікрофарад. На 50 мікрофарад більше, ніж у 500-ватника. Але і такий показник все ще є невеликим для блока живлення подібної потужності. Як і у молодшій моделі, силові елементи виготовлені переважно китайською компанією Wild Goose Semiconductor. До речі, номінали діодів Schottky у вторинному колі допоможуть нам дізнатися реальні можливості молодших каналів. Так, на лінії плюс 5 В бачимо елемент WG-MBR-3060LCT з середнім випрямленим струмом 15 А. Таким чином отримуємо максимальну її потужність на рівні 107 Вт, а це дуже хороший показник.
З каналом плюс 3,3 вольта та ж сама історія. Діод Schottky WR3045SCT також має аналогічне значення середнього випрямленого струму 15 ампер. Тож максимальна потужність для даного каналу понад 70 Вт, що також гідний показник. Як і очікувалося, всередині блока живлення бачимо групову стабілізацію зі спільною котушкою індуктивності для каналів плюс 12 і плюс 5 Вольт та окремою, більш компактною для плюс 3,3 Вольта. І знову ми так і не знайшли обіцяних тайванських конденсаторів. А у вузлі фільтрації нас зустрічають вже звичні високотемпературні китайські електроліти Cheng-X. Ну і на завершення згадаємо про реалізацію тут ряду захистів, характерних для недорогих пристроїв. Це необхідний мінімум, тоді як захисти за струмом та від перегрівання зустрічаються у більш висококласних рішеннях. Час перейти до практичних випробовувань. Нагадаємо, стандарт ATX-12V передбачає допустимі відхилення напруг для всіх ліній живлення плюс-мінус 5% від їх номіналу. Зрештою, під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення Wingha VPS-550P-V2 були зафіксовані такі відхилення. Усі канали вписалися в допустимі рамки. І хоча на лінії плюс 12 вольт моментами напруга перевищувала плюс 5%, такі значення були за межами тієї ділянки, яку ми враховуємо при аналізі результатів. В цілому, непогано, як для бюджетного рішення. Для стандарту ATX-12V передбачені такі допустимі норми рівня пульсацій. Величина пульсації також не викликала зауважень. На двох молодших каналах вони не перевищували 50 мВ, а на плюс 12 вольтах дуже зрідка досягали максимум 75 мВ. Переходимо до стану чергової лінії живлення. Напруга на ній коливається в межах від 5,08 до 5,16 вольта, не просідаючи нижче номіналу і навіть близько не підходячи до верхньої допустимої межі плюс 5%. Не під Wi-Fi модуль APFC. При споживанні потужності 160 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,92, а максимальне значення було на рівні 0,97. А тут показники вже ліпші, ніж у 500-ваттного рішення. Переходимо до енергоефективності. Наш тест підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні для білого сертифіката 82, 85 і 82% відповідно. Особливо потішили пікові значення ККД, а це понад 87%. Що ж до системи охолодження, то її налаштування добряче відрізняються від 500-ватника. Так, у 550-ватному рішенні зміна швидкості вентилятора відбувається більш плавно. До сотні ватт блок живлення працює дуже тихо при 840-860 обертах на хвилину. До 150 ватт він залишається тихим, а до 200 уже відчутний певний шумовий фон. Нарешті діапазону швидкість обертання пропелера становить 1550-1750 обертів на хвилину. А шум від нього нижчий за середній та цілком комфортний. Хоча в цілому охолодження тут дещо гучніше, ніж у 500-ватника, але завдяки цьому зменшилося нагрівання ключових вузлів. Так, після 15 хвилин 480-ватного навантаження головний трансформатор нагрівся до 92 градусів. Це все ще немало, але на 4 градуси менше, ніж у молодшій моделі при навантаженні 450 Вт. Фінальне випробування ми провели на реальній, досить потужній системі. Для її побудови використали 12-ядерний 24-потоковий Ryzen 9 7900X та 160-ватну GeForce RTX 4060 Ti. У результаті вимірювань були отримані такі значення. Попри використання групової стабілізації напруг, просідання їх нижче номіналу не було. Та й в цілому вихідні значення усіх трьох каналів досить схожі на показники 500-ватника. Що стосується компонентів, то з нашими не найхолоднішими процесором і прискорювачем середнього рівня пристрій впорався без проблем, хоча й з деяким шумом нижче середнього рівня.
Тому для менш гарячих CPU в парі з середньою ціновою відеокартою можливості цього блока живлення буде більше, ніж достатньо. Блок живлення Vinga VPS 550P V2 багато в чому нагадує 500-ватник VPS 500P V2. Так, у них повністю аналогічні зовнішність, набір вихідних кабелів та внутрішнє компонування. А також використовуються переважно китайські конденсатори і силові елементи. При цьому найбільшою відмінністю 550-ватника ми б назвали налаштування системи охолодження. Хоча вентилятор тут ідентичний, але працює він швидше. Як наслідок, маємо дещо вищий рівень шуму, але й більш ефективне охолодження внутрішнього наповнення. Так, в 500-ватнику головний трансформатор був дуже гарячий, а у 550-ватнику, навіть при більшому навантаженні, даний елемент нагрівався помітно менше. Ну і на додачу, потужніше рішення може похвалитися більш високими значеннями коефіцієнта PFC та KKD. Тому в цілому незначна переплата за 550-ватний Vinga VPS 550P V2 виглядає цілком виправданою. Ну а ви згодні з нами? Чекаємо на відповіді у коментарях. Не забувайте за вподобайку і підписку, а також проводьте друзів дивитися наші огляди. До зустрічі! Все буде Україна!